Тепер третя частина моєї розмови із легендарним і розважливим кіборгом Андрієм Шараскіним, який був консультантом фільму «Кіборги. Герої не вмирають» і також прототипом головного героя фільму з позивним «Серпень». У фільмі часто були такі сцени, де просто не було досить амуніції. Чи у вашому досвіді на аеропорті, на фронті, на загал, це часто буває так? Ну, зараз, слава Богу, ситуація категорично інша. В 2014 році так, і це не секрет. 10 чоловік, які заходили в аеропорт, було 2 автомати, було кілька гранат і все інше. Ми отримували, там здобували, там на місці збирали трофеї, таке інше, все. Ну, це було нормально. І як часто начальник би приїжджав, так як у фільмі приїхав раз начальник? Ну, фільм художній, і тут якби так зміщені акценти і хронологія, але такий епізод був. Він був одного разу. А трошки міняючи знову тему назад до мистецтва. Під час служби на фронті, чи ваш погляд на мистецтво мінялося, формувалося по-іншому? Наприклад, я не знаю, чи ви знаєте малюнок Сезана «Піраміда черепів». Це його такий погляд на смерть, його почуття. Мені цікаво, чи ви, дивлячись на це, що відбувалося, чи ви уявляли собі ці картинки в голові, які ви як режисер, як мистець нормально мали перед тим, по-іншому? Тут у мене напрошується таких два коментарі. Один – це стосується того, що мистецтво несе колосальну енергію, і як її використовувати вже залежить від митця, як із мирним атомом або з бомбою. Так? І тому тут є питання відповідальності. Мені важче наважитися на якусь річ, поки я досконально не переконаний, і я впевнений, що це треба зробити. А от це така більша відповідальність. А інше, я побачив, що, направду, дуже цьому світу не вистачає чогось доброго. І я знову, в мене такий фідбек до школи дитячого театру, яку я зробив до війни. До дітей я потім так і не повернувся. Тому що війна мала закінчитись восени, а вона триває до цього часу. І зараз у мене малий син, який вже після цих подій народився, йому ще немає 2 років. І я дивлюсь, мені хочеться, щоб він усвідомлював те, в якому ми небезпечному світі живемо, але щоб він бачив і іншу сторону тої любові, краси, гармонії. І, мабуть, якщо б я зараз таки робив щось, то це ніяк не було б зв'язано ні з війною, ні з чимось іншим. Це малюється от якраз, власне, якась дитяча або сімейна історія, з якої просто не хочеться виходити. А чи у вас є якісь мистецькі проєкти, що ви б думали про таке щось колись, якщо ви... Є і записки на полях, і сценарії, і інше. Була ідея навіть подаватись на пітчинг на фільм, про відповідальність говорячи, я поки що це положив в стіл. Так. Тепер є 100-річчя листопадового зриву, захоплення Львова від поляків. І якраз вчора був показ фільму «Кіборги в Торонті», і ви говорили про це там. І мені було цікаво знати, якби жив зараз перший резидент ЗУНР, Євген Петрушевич, чи що він би думав про те, що діється війна в мирній європейській країні, в мирних часах, анексія частини країни європейської в мирному часі. Що він би міг про це сказати? Ви знаєте, якраз про війну, я думаю, він би сказав, що це нормальний стан речей. І що, звісно, шкода, що ми ще не вибороли таку остаточну незалежність і доводиться воювати. Свободу ніхто не дарує, її можна тільки вибороти.
тим паче таку справжню свободу і незалежність. Але я думаю, усі провідники 20-го сторіччя, вони були горді з того, що з Львова до Харкова, з Києва до Одеси, до Донецька і Маріуполя, Запоріжжя, всі виголошують гасло «Слава Україні! Героям слава!», а вояки Збройних сил України крокують під марш «Родились ми великої години», і це, направду, велика гордість. Я думаю, що от таку Україну, не лише її шматочок, як Західну Українську Республіку, а чи як в різні часи були там центральний шматочок України, от, а велика, велика країна, яка раптом усвідомила себе нацією, яка здатна дати відсіч. Це з однієї сторони, з другої, як і в той час, що абсолютно правильна стратегія на те, що треба сподіватися на власні сили, тому що ні Захід, ні Схід якби тут нам особливо не допоможе. Єдине, хіба що з-за океану, де немає тісного сусідства, але який може вплинути видніша геополітична ситуація за панування в Євразійському регіоні, а Україна якраз є епіцентром цього панування. І тому оця гордість, я думаю, це було б перше, щоб вони подумали. А друге, що нам таки треба зібратися і нарешті вже закрити цей проєкт «Російська імперія». І аби це були, як і в гаслі, в ключовому гаслі бандерівської ідеології «Свобода людині, свобода народам». Аби ці народи всі мали свої національні країни, а не називалися там цим імперським утворенням. Або майбутнім імперським утворенням. Так. Дуже дякую, Андрію. Дуже дякую, що ви загостили тут до галереї Кумф. Мені і що приїхали до Торонто. Дуже цікаво було з вами розмовляти. І надіюся на далі зустрічі колись в майбутньому. Дякую вам. Слава Україні!